після Пасхи неділя жон мироносиць. Ми з вами всі розуміємо чудово і знаємо, хто такі жони мироносиці. От ми сьогодні у відпустці, я їх перечислив. І святі жони мироносиці, які перебували біля Христа, які супроводжали Його останні дні, тижні, години Його життя, вони послужили Богу. І першими сповістили про Воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого, жони мироносиці, які безумовно знаходились і бачили Його смерть на Голгофі, і з першими узнали про Воскресіння і сповістили іншим. Їхній подвиг жон мироносиць сьогодні дуже великий, тому що жінки-мироносиці проявили свою любов, ту любов, божественну любов, якої навчав їх учитель, Спаситель наш Ісус Христос. І ось ця любов до Спасителя була і показана ними нам, як приклад для наших жінок, які також несуть служіння при храмах. І прикладом для них, безумовно, є жінки-мироносиці, які прислужили своє життя, присвятили своє життя Спасителю. Служіння жінки вже з давніх часів було особливим. Воно виражалось у піклуванні про виховання дітей. Це наша в Україні, наша берегиня жінка. І про турбот, про сиріт, про хворих – це завжди на свої плечі брали жінки. Вони відомі своїм праведним життям із давніх часів. Це діаконіси, які допомагали в той час пресвітерам. Потім ця функція перейшла до послушників, до дияконів, але в першохристиянські часи вони займалися цим. Вони підготовили людей до прийняття таїнств, причастя, хрещення. Це була їхня робота. Жінки були і в перших християнських мучеників за віру. Ми можемо згадувати цілий сон жінок, які були мучениками за Христа. І їхня мученическа смерть і кров пролита за Христа ставала тим наріжним каменем і примножувала віруючих людей, які вірили в Христа і йшли цією ж дорогою. Жінки були в перших рядах завжди. А скільки жінок відомих і невідомих, які завжди віддавали своє життя і творили цей християнський подвиг, перебуваючи в храмах, а в часи лихоліть несли цей хрест, особливо в тому жорстокому ХХ столітті, несли цей хрест і десь там підпільно в хатах, десь в інших місцях, але ці монахині, вони ходили по містах, коли були зруйновані церкви, вони проповідували Христа, часто вони страждали від тієї страшної богоборчої влади, але до кінця вони виконували свою місію. Вони були віддані заповідям Божим з любов'ю до Христа і оточуючих, будували Царство Небесне найперше всередині себе і в тих, з ким вони спілкувалися, кому вони доносили віру. Приклад діяльності жінок, вірних, жон-мироносиць, нехай браття і сестри примножить у наших жінках ту віру і бажання, і хотіння служити Богові, служити церкві, служити своїм ближнім і служити своїй землі. Молитовне заступництво цих жон нехай завжди перебуває на всіх жінках, які стоять тут в храмі
які прислуговують, допомагають, несуть послуг у церкві, хай завжди їх жони-мироносиці допомагають вам цей подвиг віри пронести і любов до самого останнього подиху. Браті і сестри, сьогодні не можна не згадати тих жінок, які моляться за наших воїнів, за дітей, яких вони втратили, можливо. Бо вони теж несуть цей подвиг. Як це важко, але тим не менше, браті і сестри, нам приходиться все це терпіти. І наше терпіння повинно бути зрозумілим. Ми терпимо тому, що ми віримо у Бога. Ми віримо, що і ми в якійсь мірі винні в тому, що сталося. Це і наше розпорошення, неєдність, розділення. Це все є причиною того, що ми не могли усвідомити і думали, що маємо братів. А оказалось, що це не брати, а це, як би сказати, потвори. Бо по-другому назвати це не можна. І хай не смущаються тут росіяни, які стоять серед нас. У Бога нема ні українця, ні росіянина, ні грека, ні єврея. У Бога є віруюче серце. І це віруюче серце, скільки на Україні цих людей захищають нашу землю. Тобто Бог судить не по національності і не по мові в кінці кінців. Хоча мова є дуже важлива, бо вона з'єднує, зміцнює, вона є нашою зброєю, і вона є, наче цемент такий, націю скріплює, дає нам можливість бути єдиними. А коли ми єдині, ми не переможні. Тому, браті і сестри, розуміємо це. І хай наші жінки, які ось трудяться в Покровській церкві, завжди будуть здоровими, завжди будуть щасливими, завжди будуть молитовниками нашими. Я дякую нашим жінкам, які читають в Псалтирі. Ми ось уже, не знаю скільки років, може 10 років, постійно читаємо Псалтир. Ми його розділили кожній людині по 15 років, от бачите. І кожен день, ну, може і бувають якісь десь пропущення, хтось захворів чи не зміг прочитати. Але коли він не зміг прочитати, він читає на другий день двічі, наприклад. Але ми читаємо Псалтир. От сьогоднішній 108-й псалом, який прочитав отець В'ячеслав, він є дуже такий суровий, але правдивий. Тому, браті і сестри, читайте 108-й псалом. Нехай Господь покарає тих, хто підняв руку православний на православного. Яка віра? Про яку християнство можна говорити? Християнство і 10 заповідей, порівняйте, вони все порушили. Для них нема заповідей. Я говорю не для всіх людей, а для тих, хто це порушує. Приходять сюди толпами ці орки і знущаються, стріляють єдиновірців. Та чи мислимо це? І це угодно їхньому патріарху. І не тільки патріарху, бо і у Полтаві тут сидять, які до сих пор його поминають. В тому числі і, сказати, з дозволу високопресвященніший Філіп, який своїх священиків визиває і строїть їх за те, що вони не поминають Кирила. Це ж хіба це не колаборантство, хіба це не вороги? Хіба з таким ми Україну збудуємо? Тому треба, браті і сестри, розуміти ці речі. Тільки єдність, єдина церква, єдина віра, єдина мова створить могутню, заможну Україну. Не соромтеся, харків'яни і всі інші, мови своєї. Бо у ваших предків забрали її Росія. Ваші пращури говорили всі українською мовою. Повертайтесь до своїх витоків, не забувайте своє коріння.
І тоді ми будемо непереможні. А що ми переможемо, то тут сумніву немає. Тому що Бог не може бути на стороні того зла, яке диявольське поширюється по нашій землі. Хай же жони мироносиці нам допомагають в цьому. Я вітаю ще раз всіх наших жінок.